дитячому містечку Казка ростуть унікальні хвойні рослини. У виставковій залі на Нікольській відкрилася виставка, присвячена сучасному мистецтву Словаччини. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. В Миколаївському дитячому містечку Казка показала, як приживися та відреагували на снігові опади унікальні хвойні рослини. Чим саме поповнився дендропарк містечка та скільки це коштувало – далі у сюжеті. Містечко Казка. Зараз тут прогулюються Олександр та Юлія Русанови. Пара сьогодні одружилась. Зупинились біля хвойного дерева «Голден Райдер». Прийшли сфотографуватися, в принципі, сюди. От красиві дерева, посадили тут, Голден називається. Нам дуже сподобалось ось, я дивлюсь, їх декілька штук тут посадили. Так, зимою та влітку вони зелені, гарні. Так ось тут воліємо фотографуватися, тут дуже красиво. Це не єдина хвойна рослина, яку висадили на території Казки. Дитяче містечко Казка є міні-дендропарком. Колекція рослин весь час поповнюється. В цьому році ми висадили кіпересовики, тиси, міскантуси. В місті Миколаєві не дуже багато таких рослин, вони можуть називатися унікальними і вони дуже гарні, нам сподобалися. Хвойні рослини підбиралися у відповідності до клімату південного регіону. Дуже добре, що ми на півдні України. Такі різкі морози нам не страшні, тому що в нас їх не буває. Ось поряд ми стоїмо з кіпарисовиком Лейленда. Голден Райдер зветься. Дом добра ця рослина. Вона абсолютно прекрасно діє на наші різкі. В нас основна проблема – різкі заморозки. Тобто різкі перепади температур. Йому не страшні різкі перепади температур. В нього дуже гарні прирости річні. За 20 років висота стовпа цього дерева може сягнути 15 метрів. Висаджування хвойних рослин – це один з елементів програми озеленення дитячого містечка. Оновлено клумби зеленими декоративними насадженнями, зроблено новий майданчик в італійському стилі зі скульптурами, висадження хвойних рослин і таке інше. Тобто ведуться дуже багато робот по озелененню. Взагалі за 2018 рік було витрачено приблизно 500 000 гривень на озеленення дитячого містечка Казка. Ну і надалі будемо також повністю всю територію далі займатися і озеленяти. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Скульптура, живопис та графіка. В Миколаївській муніципальній виставковій залі відкрилась виставка «Шляхи сучасного мистецтва Словаччини». Марина Сабодаш прийшла на виставку, аби подивитись на іноземні мистецькі техніки. Дуже впечатляє, цікаво, необично. Дуже вражає, цікаво, незвичайно. І сюжети, і техніка виконання. Багато нового. У стилі карбування роботи дуже цікаві. Справді щось. Ось щось зовсім неординарне. Ось позаду мене. Важко вимовити прізвище авторів, роботи теж. Я біля них затрималась. Дуже цікаві. 41 художній твір прибув зі столиці Словаччини – Братислави. У експозиції є як живописні роботи, так і скульптура. Ми сьогодні представляємо виставку сучасного словацького мистецтва. Художники, які тут представили свої твори, і є тією сучасністю, про яку ми так багато говорили. Ви можете побачити, що образотворче мистецтво живе у своїй класичній формі. Воно розвивається і пропонує нову якість. Відкриття виставки у Миколаєві відвідав повноважний посол Словацької республіки в Україні Марек Шафін. Для обох це означає, що ми краще пізнаємо один одного, ми краще пізнаємо свою культуру, свій, скажімо так, настрій, який якраз передається від цих картин, і можемо побачити духовну близькість. У Миколаївській муніципальній виставковій залі виставка триватиме до 27 січня. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!